Радіо «Голос Свободи» представляє. Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. 25 вересня, рік 2017, понеділок, мова футболу на радіо «Голос ФМ». Вас щиро вітає, при мікрофоні Дмитро Шевченко. Отже, вересень спливає, але набирає обертів наша програма і, власне, осінь, взагалі, майже піковий сезон для футболу, який є головною темою нашої програми завжди. Розпочати сьогоднішній етер хочеться з великої спортивної футбольної перемоги. Але перед тим, звичайно, вітаю мого друга і колегу Кирило Лукаша. Я також вітаю тебе, Дмитре, вітаю всіх наших слухачів і глядачів. Про перемогу ти, я думаю, не буду відбирати в тебе хліб, сам розкажеш. А я представлю одразу нашого третього співрозмовника сьогодні. Це захисник футбольного клубу «Металіст 1925» Олександр Жданов. Саша, вітаю тебе в нашій студії. Здравствуйте. Отже, друзі, ми будемо говорити сьогодні про футбол. Тепер ти можеш сказати і привітати, бо ми обіцяли це і самим гравцям цієї команди. Кажи. Отже, Едуард, це, до речі, наш третій співведучий, він ще тут, вірніше, постійно тепер з нами. Нагадую, що ми обираємо за вашою допомогою місце в команді. Яке ігрове амплуа у нашого Едуарда? А вітання ми сьогодні надсилаємо з першою, найвищою досягненням, яке тільки може бути в спорті, звання чемпіона світу здобули днями наші паралімпійські футболісти. Наша збірна стала чемпіоном світу, це було ось буквально 23 вересня, стали чемпіонами світу наша команда, наші хлопці. У фінальному матчі перемогли збірну Ірану з рахунком 1-0, а у півфіналі обіграли збірну Росії. По пенальті обіграли в драматичному. Дуже поєдинку, і насправді це така перемога після росіян. Всі казали, що, скоріш за все, наші паралімпійці стануть чемпіонами світу, і ми з задоволенням їх вітаємо, передаємо величезне вітання з Харкова і бажаємо наступних перемог. Головне, що, шановні, кому цікаво, передивитися найяскравіші моменти того півфіналу з росіянами та фіналу з іранцями, власне, церемонію нагородження, все це ексклюзивно можете побачити на нашому каналі в Ютубі «Мова футболу». Це відео там вже розміщено. Ну, отже, свої обязи виконали, привітали наших футболістів з паралімпійською збірною. Ну, і переходимо вже до розмови з нашим сьогоднішнім гостем. Саша, ще раз тебе вітаємо. Він, до речі, ті, хто нас не бачить, а слухає, аплодував нашим паралімпійцям. Ну, а говорити ми будемо про футбол харківський, про тим паче, що ти є вихованцем з харківського футболу. І, звичайно, по свіженькому будемо розбирати зараз гру, яка відбулася вчора. Вчора «Металіст 1925» в другій лізі зустрічався з горностаєвським «Миром», і команди «Миром» розійшлися 0-0. Нічия, яка по відчуттю як поразка, Саша. Як в тебе? Як таке відчуття? Так оно і є. Для нас це негативний результат, скажімо так. І команда, виходить, відібрала майже максимум очок у «Металіста» 1925. Чого не вистачило вчора для перемоги, як ти вважаєш? Голо. Класно. Це дуже просто. Не вистачило голо. Не вистачило голо. Тим більше моменти були, треба було реалізувати просто. У нас з Дмитром, от спостерігаючи цей матч, склалося таке відчуття, що не вистачило якоїсь такої, знаєш, зривної емоції на цьому поєдинку. От як це було з боку поля, тому що тренер сказав, що в принципі по самовіддачі немає ніяких претензій до хлопців, а от саме через емоцію, тому що якоїсь такого моменту, коли от не виходило забити. Але якоїсь зривної емоції ми не побачили вчора на полі. Ну, окрім одного епізоду за твою участь. В конце. Да. Не надо такой эпизод вспоминать. Ну, ты сам злякався, так было. Да, я испугался, потому что почувствовал, что попал в него сильно, и поэтому неприятно стало на душе. Я подошел, извинился, и после игры потом еще раз подошел, спросил, там, и у меня там товарищ играет. Мы вместе в Кривбасе были, я там
теж позвонили, ми спросили, ну, вроді нормально, все, ну, слава Богу. Ну, слава Богу, тому що такий, це очевидно, що не навмисно це сталося, але такий момент, я хвилювався, чи повезе його мир зараз додому, чи він все ж таки в лікарні в Харкові залишився. Ні, вроді поїхав домой. Поїхав додому, так? Ну, добре, ну, що з емоцією, як це на полі? Було таке невистачання якоїсь зрівної емоції? Ні, не було такого, я вважаю. Ну, настроєні були на ігру. Обычно как бы не было там никакой там сверхмотивации, не было там какой-то недооценки, там нас настраивали, мы смотрели, мы готовились. Ну, как-то вот не получилось забить. Несчастный выпадок, можно сказать. Ну, можно, да, так считать. Я думаю, если бы забили гол один, то они бы раскрылись, они побежали вперед отыгрываться, и появились бы зоны, появились бы моменты, и, ну, была бы другая игра, наверное, а так... Маємо, що маємо. Так, да, і тепер Горностаєвка увійшла в то коло команд, як то кажуть, не дуже такий суперник, до якого тепер налаштовуватися треба ще ну, як. Ну, буде, я нагадаю, що це друге коло, буде ще один поєдинок, поки що невідомо, чи він буде на виїзді, чи вдома, бо з цим регламентом навіть мені важко дуже розбиратися, хто там з якого місця, хто буде мати більше домашніх, хто виїзних, незрозуміло поки що, але буде ще одна гра, да? І буде, буде налаштування, я думаю, що там же запредельна мотивація. Ну, так, да, я так теж думаю. До речі, після матчу деякі вболівальники казали, що можливо ось такий негативний вплив на це дало, на цей вчорашній результат, що підряд три домашні гри були. Ну, не знаю. Так, ну, всі звикли, що домашка, виїзд, а ну, тут дома такий... Ну, все одно приємно, Малося на увазі, там, мабуть, хлопці це розслабилися, дома постійно. Ні, я ж повторюсь, ніякої недооцінки не було, ніхто не розслабився, це одразу вибираємо, тому що, ну, це ми професіонали, ми займаємося своїм ділом, цього не може бути. На мову футболу нам надходили питання, і тут є питання, ну, знову ж таки, воно було не до... Ну, в принципі, я знаю, що ти можеш сказати, що все ці питання до тренера, але все ж таки з твоєї точки зору. Чому команда, коли не виходила забити м'яч довго, чому не ризикнули зіграти з двома нападниками? Это вопрос к тренеру. Это все-таки тренерский питание. Это тренер, да, ну я не могу ответить. Ну, я же не могу взять и сказать, ребята, давайте играть два нападающих. Это все к тренерам, к тренерскому штабу. Ну, а в принципі, такі наробки в команді ви робите, ви відпрацьовуєте цю... розумієш, в чому питання? Якщо це відштовхнутися від слухача і його запитання, то можна його трошки розширити. Чи є в команді варіативність тактик, щоб грати не тільки... Є, під кожну команду ми нарабатуємо різні тактики. Десь з Дніпром там одна, допустим, тактика, а тут якби друга. Там надо, ну, це ж на кожну команду, на кожного суперника по-разному. Где-то надо более агрессивно, а где-то, может быть, чуть ниже там сесть. Ну, здається, що от металісту важко вскривати масовану оборону. А это не только металісту важко, это всем командам, против которых играют такие команды, когда приезжают и сзади становится 11 человек, очень тяжело. Обороняться, когда атаковать, точнее, когда стоит 11 человек сзади, очень тяжело. Вскрывать, искать зоны, это... Не только металісту. Шахтеру, я уверен, Динамо, проти них теж так грають команди всі. Это... Ну, а стосовно стандартних положень, тобто була велика кількість кутових. От величезна. Ти в цьому сезоні вже забував з кутового. Да. Красиво влетів, головою замкнув, був м'яч, це Інгульцю, здається, так? Да, це да. Було Інгульцю, і якраз класично це те зробив, а ось тут велика кількість кутових і не вийшло забити. Подачи где-то не так пошли, как мы ожидали. Там здорово раз вбегали, там Игорь Чиниченко сделал тот же блок, и я бежал здорово в эту же точку, но чуть-чуть подача не туда пошла. Как бы, ну, ой, не знаю, не получилось в этот раз. Ну і зараз у нас інтрига така взвінчена виходить в турнірній таблиці, якщо дивитися, да, там по втраченим однакову кількість Дніпро-1 Дніпро, має, да. І підтягнувся зараз ФК Дніпро, на 2 очки відстає від металіста 19-25, тобто вся боротьба ще попереду. Тим інтересні. Це так. Да. Це так, да, але наші вболівальники хочуть в кожному матчі перемог, і вболівальники, і клуб вболівальників, і, м'яко кажучи, вони залишаються незадоволеними, бо хочуть в кожній грі перемоги. Ну, такого не буває. В кожній грі це
Не знаю. Скажи, як ти по відчуттю? Це знову, от у металіста якось оці от старти, чи то чемпіонату взагалі, чи то другого кола зараз виходять, вони завжди трошки гірше, ніж всередині виходять. Це через те, що команди такі незручні, чи це вже якась така традиція? Знаєш, як колись Шахтер казали, він довго розганяється, він важко стартує. Да. Ну, тут розганятися тут не йде, об этом річ, ми ж, у нас не було ні перерива, нічого, сразу почався другий круг. Ничего, тут раз начали з двох поражений, сейчас з двох ничей. Все буде хорошо. А, тобто це вже традиція навпаки хороша. Ти вбачаєш в цьому позитив. До речі, нас уточнюють пресова служба «Металіст 1925», що перша шістка команд за підсумками другого кола двох кіл матиме на одну домашню гру більше у третьому. От з такий от цікавий регламент. Класно, і що? І де ми будемо грати з Миром Горностаєвка? От пресова служба, якщо дасть нам відповідь на це питання, тоді ми будемо взагалі вдячні. Ні, ну добре, ну насправді складний регламент, три кола, не туди, не сюди, да? Чотири вже було зрозуміло, а це нам багато дуже матчів. Зараз у нас виїзда почнуться. У нас буде зараз виїзний з аутсайдером, з Металургом Запорізьким, от, і потім знову домашня гра. От ми вчора чули таку думку, що хорошо, що оцей спад, ну ми кажемо, що це не спад, це спеціально так робить Металіст 1925, щоб виграти чемпіонат, от, але що це добре, що прийшовся на домашні ігри, тому що могли, ну, знову ж таки, якщо згадувати Дніпро 1, то там каркас, наш каркас, самий каркас та каркас світу він нас врятував, в принципі. Ну, да. Можна було ще не добрати очків. Тобто це, в принципі, непогано, що все ж таки це на домашні ігри, і можна буде якось компенсувати це за рахунок більш слабких суперників далі. Возможно. Ну, от я, в принципі, так теж думаю. Надходять запитання, як, чи знайшли вже, ну, з огляду, напевно, що знайшли, все ж таки, чи довго шукали контакт з усіма гравцями, особливо з тими, з ким Олександр грає на задній лінії захисника? Ну, у мене з цим не було, в принципі, проблем, как бы, ні в одній команді. Я общаюсь со всіми людьми. Нормальна атмосфера, взагалі ніяких проблем. Ну от, уточнюється, саме на полі, не те, що там поза грою. Я про полі маю. Нормально, взагалі язик знайшли, спокійно все. Я би от що спитав в зв'язку з цим. У нас є, в принципі, так, захисники групи А і захисники групи Б по віку. От є більш досвідчений ти і Чередніченка, а є більш молоді хлопці. От для захисника вік, в принципі, як і для голкіпера, він трошки таки довше життя футбольне йде. Як ви знаходите, бо різниця в віці дуже серйозна, в принципі, ну, в 10 років. Ви їх там, дідовщина, ну це... Да, ні, ніякої якось... дідовщини, ні, це вже... Ну, це вони до нас прийдуть, дійсно, що я тебе питаюся, вони треба... Хто мені скажуть, так? Вони вам тут все розкажуть. Ну як, ну в принципі вони дивляться на те, як ви дієте, чи... Ну ми сподіваємося на це, що вони смотрять, чому-то учаться. Я в своє время, ми і Ігор тут же, у нас чуть другое время було, ми как бы... От у вас дідовщина була, так? Да? Ну не то, що дідовщина, ну... Могло прилетіти в голову что-нибудь, да. А це де? В які часи? В якому клубі? В якій команді? В усіх, поки молодий був. Ну, літ 10 назад таке було, наверное, в кожній команді. Угу. Тут... Ну, уваження було. Уважали старших і, как бы, чуть-чуть по-другому було. Вспоминаємо ці времена і часто і на тренуваннях, і сміємося, і вспоминаємо. І... А хто строїв найбільше з твоїх партнерів, більш старших, твого покоління? Ну, не твого, а то старшого покоління. Такого якогось умовного жартівника, ну, рикуна в тебе не було? Я прийшов тоді в Завік, от, в 20 лет. Там були ребята старші, Юра Гурін, всім відомий, Андрюха Черевань, Саша Гук. От вони як би держали нас в кулаки. Ну і це, в принципі, бачиш закалочку. З цього, да, з цього якби все пішло, і я потім поїхав в команди і розумів, що, ну, треба себе вести так. І все. Тобто, якщо треба носити м'ячі, качати м'ячі, носити щось, то це робилося, це не обговорювалося, це не смотрелось там, що як-то зазорно, потім прийшли ребята помладше і то же саме робили. Тобто,
А цікава традиція така, що була з радянських часів, і подекуди вона і зустрічається і нині, і в європейських клубах, оце на передматчевих тренуваннях ворота носити. Ну. Да, і збереглося, в металісті таке на ній є. Ну, носим, якщо треба упражнення якесь, є нужні ворота. Де, я маю на увазі, хто це виконує? Взагалі-то, тут носить вся команда, це нормально. Угу. Тобто, немає такого, що ми носимо, Едік носив, ми носимо, тобто, як би, тут же... Маслик носит 39, который мог бы туда залезть на этот на сетку лечь там. Нет, тоже. Тобто в якості покарання за щось. Мы можем играть, допустим, кто проиграет, там относит ворота. Это да, это там договоренность идет, такое возможно. А так. Если мы команда, то мы команда. И на полі, и за полем. Так должно быть. Продовжуючи говорити про групу захисту харківського металіста 1925, у мене було два питання, які до мене в Фейсбук надійшли. Перше питання було, на що так багато голкіперів в команді? Ну, от що написано, то і кажу. А друге, це я вже від себе можу додати, з ким найбільш впевнено себе відчуваєш от з цих чотирьох голкіперів, які є в команді? Ну... Наверное... Саша и Горяина там, да? Да, помочь. Хотелось бы. Не, ну, здание, наверное, так оно есть. Он более... уверенность идет от подсказа его. Угу. Ты понимаешь, что сзади есть человек, еще на которого можно положиться, правильно? Которому можно дать пас. Он играет здорово ногами. В этом плане... Так. Ну, а наши так багато их. А что их багато? Ну, четыре. Ну, так а сколько должно быть? Два? Звісно. Ну, ну один сломався потім і що робити? Хто там стане? Полевий ігрок буде. Як ви, в принципі, між ними? В нас ще не було голкіперів в студії, саме з металісту 1925. Як між ними взагалі, в принципі, що там сказали і не буде? От мені це почулося? Чи ні? Ні, товариство, я закликаю голкіперів завітати до нас в студію для того, щоб ми поговорили. Голкіпери – це окрема каста в футболі, і вона завжди цікава. Даніїл, Максим, ми вас чекаємо, і, звичайно, Денис і Владислав. Будь ласка, будь ласка, тут нічого страшного. Да, Олександр, це нормально. Да. Це, будь ласка, заходьте, приходьте. Але відчуваєте, ну, все ж таки, ви ближче до них, захисники, ніж інші лінії футбольні. Відчувається між ними конкуренція, в принципі? Звісно, вона завжди є. І, може, вони цього не показують, може, хтось... Не так это наглядно где-то, но все равно подсознание все равно сидит, каждый хочет играть. Конечно, она конкуренция должна быть. Все работают. Ну, так прикро, що металіст вилетів з Кубку України, тому що там би можна було варіювати складами. Да. Хоча і тут є, в принципі, ротація. Ми немає такого там Буфона, щоб стояв всі матчі тут. Візьміть, наприклад, Ніколаєві. Приїхали на ігру, Даня почувствовав плохо себе, став... Другой вратарь, все спокойно, все нормально. То есть, ну, они готовы, я понимаю, что они тренируются и в любой момент готовы помочь команде. Поэтому это нормальная ситуация. Ясно. Ну і ще одне питання. Це подія, яка сталася минулого тижня, яку ми не можемо обійти, звичайно. Он улетів, но обіцяв вернутися. Едмара нині вже в Сполучених Штатах. Обіцяв повернутися на третє коло, допомагати своїй команді, легенда харківського футболу. Не вистачало, да, його? Все ж таки навіть вже звикли настільки, що він є в команді. Привичні, що конечно, зараз не вистачало, так? Було, і, ну, навіть Сергеевич на установке говорил, что ну, нет Эдмара, ну это же не конец света, ну уехал человек, ну как говорят тренера, нет незаменимых, правильно? Mm-hmm. Понятно, что человек с опытом, с таким опытом, он нужен команде в любом случае, тем более команда молодая и он своими действиями, своим... Прикольно. Замечательный человек, очень хороший как человек и футболист, тут вопросов нет. То есть, ну конечно, не хватает. Ну от чому? Це ж, розумієш, в чому справа? З досвідчених футболістів виходить так, що тепер на тебе, на Черниченка, більше навантаження йде. Ну, зробимо все можливе, щоб, як сказати, замінити його цими дійсними поступками. Ми, наприклад, спостерігали за Краєвим вчора і ну, просто зробили висновок, що коли він грав разом з Едіком, він на себе набагато впевненішим відчував на полі. Ну, і дії його були і креативніші, і вбігання там. І, возможно. Ну, тобто, а тут бачиш, але ж це інша лінія, як ви там зі своєї там кричатимете? Ну, так. Да. Ну, нічого, будемо докрикуватися.
будем кричать. Запитання надійшло. Коли востаннє з вами спілкувалися засновники клубу? Пауза. Даже не вспомню, когда последний раз. Ну, то й добре, в принципі, значить. Наверное, при підписанні контракту. Ну, це, як то кажуть, розкриваючи цю тему, чи мають вони якийсь вплив? Ну, от, після матчів, після гри, чи ось оце? Ні, виходячи... ми виходимо, якщо стоять, пожали руку, поблагодарили, і как бы все на этом. Угу. Тобто вони в роботу, грубо кажучи, головного не втручаються? Ну, ні, такого не должно бути, как бы є тренерський штаб, є команда, і... Ну, не должно бути, а навіть в Барселоні, ну, буває, що да. Втручається. А потім Неймар каже, що це посміховисько, да. Не президент. Ну, буває по-різному, навіть, да. На тому рівні. Але між тим робота засновників відчувається. От буквально вчора, на вчорашньому ж матчі, ця відбулася презентація, і тепер у Металіста 1925 є свій клубний автобус. Це хороша новина, вчора всі обрадувалися. Видели, вышли, посмотрели, зашли. Але погано, що це в Запоріжжі. Ну, що тут їхати на тому автобусі? Оце, якщо... Та почекай, все попереду. Місця ми вчора запитували на післяматчевій прес-конференції президента. Він каже, та це футболістів треба запитати, чи вони там місця поділили. Так от, чи поділили, хто де сидить? Та зайдемо вже завтра, я думаю, все стане на свої міста. Саня, бери купе. Кого-то виганимо, кого-то подвинемо кудись. Саня, бери купе. Купе, там є, там на 4, там 2 купе є в цьому автобусі. Да, там хороший автобус і огромна благодарність, звісно, це, ну, приємно, коли свій, коли ми їхали. В Миколаїв, по-моєму, здається, у вас поламався. Ні, не в Миколаїв. Біля Валок, де це, що це за матч був? Каховку, да? Ага. Каховку, а, мы да, ехали, знаете, и закипели, че, за что там сделали. Угу. Пришлось ждать другой автобус, как бы. Они каждый раз разные. І водії ж різні. Да, і водії ж різні всі. Ми вчора так зрозуміли, що водії не завжди розумілися, як то кажуть, на футболі. Ну, є ж свої якісь там причуди, да, скажімо, угу. Так. І я так розумію, що водій, якщо він... уже возит долго команду, он уже знает все это. А постоянно там, если он ездит, допустим, по маршруту там Днепропетровск-Харьков, откуда он будет знать, там, что задом нельзя сдавать или еще что-нибудь там. Ну, вчора мы бачили відомого харківського водія, якого знають і фанати, і знають його і футболісти, і дядя Коля, який, в принципі, розбирається в футболі. Я думаю, що з цим якраз ніяких проблем, ну, не стане. Ні, я думаю, такого не буде. До речі, я думаю, що нам, от, поки тут користуючись нагодою, пресова служба, треба для глядачів і вболівальників зробити нам з тобою, Кирило, маленьку екскурсію автобусом. Що там, як там всередині? Такі, ти розумієш, звичайно, можна, але потім скажуть, що це через нас ото і нічия, і все закінчиться. А, поки не заюзано, це поки він новенький, да, і ми там зайдемо, все подивимося, зіймемо, а потім вже все, табу, і щоб нікого не було. Да, ну, бо, бач, я кажу про «Занімай купе», а вболівальники ж не знають, що там навіть є купе. Вони все ж собі, знаєш, з дверями уявили. Двері, лежачі міста. Що там Мерседес, да, який сюрприз приготував. Олександр Жданов, нагадуємо, сьогодні в нас в гостях 216-й випуск «Мова футболу лунає». Запитання, ось жіноче. Вчора, Олександр, на поле тебе виводив син. Які емоції? Чи це як? Очень понравилось. Два моїх було сина. Один со мною йшов, второй... Рыченко выводил. Очень понравилось, и эмоции. Там есть фотография одна, он там у Артура аж рот открыт, я так понимаю, что эмоции положительные. И мне приятно, и ему приятно. Їм приємно. Угу. До речі, ви можете не тільки писати нам, шановні друзі, ви можете нам телефонувати 067-698-6004 і одразу відповідає на питання. Там немає додаткової сплати. Це згідно вашого тарифного плану. Тому, да, будь ласка, звичайно, 067, ніяких, ну, запитують люди, додаткових зйомів грошей. Таке життя. Люди економлять гроші. О, Сашуля, привіт, пише Наталі, Наталі Портной. Портнов. Ізраїль на зв'язі. От, бачиш, Ізраїль на зв'язку. Сашуля, Сашуля, ну це не я так називаю, це вона так пише. А от Ден Константинов написав «Опа». Да, це що у нас означає? Був, ну, наверное, опа, рад видеть. Опа, опа. Отже, друзі, ви можете нам телефонувати і писати.
Давайте поговоримо ще про одну штуку, трошки відірвану від харківського футболу, і я не просруну, якщо ти бачиш його тут. Я про це ми будемо говорити з лікарем вашим, коли він нас наступного разу прийде, тому що якраз ми про це говорили. Як так стається, що футболіст бере і не знає, що він, які ліки він приймає? Не знаю, нам всегда тетера говорили, якщо там приболел, заболел, тільки через клубну. Да, ти дзвониш, спрашуєш, що можна, що не можна, як би... Ну, так должно быть. Угу. Ну, тим паче на тому рівні. Ну, тим більше такий рівень, звісно. І капітан. Так. І зараз йому щонайменше рік-два, ну, це, в принципі, вже в його віці, ну, да, дуже серйозно все. До речі, про лікаря. Я зараз зачекаю, просто, щоб закінчити тему. Ну, знову ж таки, це така гаряча тема того тижня, який минув у нас. І справа в чому ще тут момент? Що Шахтар – це другий домпінговий скандал. Ну, тільки що Фред откинувся, ну, як то кажуть. Ну, да? А тепер Срна і такі матчі. Я чого про нього хоч згадав, ну, був же очевидно, що був на матчі Ліги Чемпіонів. Дуже така, ну, ми обговорювали це минулого разу, що несподівана перемога. Ну, не очікували, що Шахтар так зіграє з Наполі, з таким Наполі. Да, з таким Наполі. Зараз от у нас завтра вже відбудеться матч в Манчестер Сіті. Пеп Гвардіола, не знаю, скільки там вся команда коштує, просто навіть такі цифру можна уявити собі. Що очікуєш в цьому? Зрозуміло, що ми всі підтримуємо, бо єдиний український клуб в Лігі Чемпіонів. Будемо боліти за Шахтар. Ну. Чого чекаєш від цього матчу? Дивитися будеш? Звісно, будемо з дітьми, будемо смотреть обов'язково. Боліти за Шахтар, надіємося, що все буде нормально. А нормально це що? Ну, якщо везуть очко, то буде нормально, я думаю. Як мінімум очочко, щоб захопити. Так, звісно. Ну, Манчестер зараз дуже такий серйозний. Сильна, хороша команда. Розорвав Фейєнорд і в чемпіонаті дуже добре виступає. Перше місце в англійській прем'єр-лізі зараз з непростими суперниками. А раптом уявити, ну так от закрили очі, завтра не Шахтар грає, а Металіст 19-25 проти Манчестер Сіті. Наскільки б вистачило, ну так от відверто, нашої команди проти Ман-Сіті? А що значить наскільки? А хороше питання, тому що... По фізиці, не знаю. До пропущеного гола. Скільки б, ну, напевно б запитали, от скільки б простояли б, чи як от, чи можна так порівняти? Не знаю, якщо б грали, я думаю, прийшов би весь стадіон і... Та був би адреналін сумасшедший. До речі, я хочу нагадати, що на презентації вашого спонсора технічного з представником Іреї була домовленість про те, що він допоможе організувати матч з Пармою Кальчо 19-13 товариський. Парма зараз, до речі, в серії Б грає вже. І грає, ну так, з перемінним успіхом, поки що не претендує на вихід серію А, але менше з тим. Я, наприклад, за ними слідкую, навіть бачив пару поєдинків. Просто я тобі нагадую, щоб ти нагадав команді. Перший раз слышу, обов'язково. Були такі, да, тренировки. Промови, заяви такі спрошу, були. Спрошу, коли виїзд в Парму. На новому автобусі, нормально. Тепер, да, презентовано все добре. Запитання Іван Жорнік надсилає на електронну пошту. Спитайте Олександра. Чи він знає, що трапилося в команді зі Скотаренко? Дивимося, що у нього спад, чи взагалі він втратив місце у основному складі. Надо. Ну давай, де як старший товариш, можеш сказати. Ми нікому не скажемо, каже правду. Понятно. Та ні, я не думаю, що спад, просто треба чоловіку забити гол і, я думаю... Так а як йому забивати, якщо він не потрапляє? Є моменти, ну, ви розумієте. И выпускаю у нас, вот мы... При всем, при том, что он не попадает в состав, вот я там с ребятами тоже разговаривал, вот он, на тренировках там он работает, он пахает, вопросов нет. Вот он выходит на замену, там на 10, на 15 минут, сколько ему там дается времени, у него в каждой игре есть момент. Угу. Выйдет на 5 минут, у него будет все равно момент. Но не идет, не забивает, не получается. Мы же в церкву. Да, в церковь надо ходить, если ходить, то надо ходить постоянно. Вот тоже, то, как что-то плохо, так сразу все в церковь. Да, Господи, помоги, а как хорошо, так... Навіть дякую. Да, и спасибо не скажет никто. Поэтому надо, чтоб, надо забить, переломать это все, и все пойдет, поверить в себя, и ну, получится все. А с Давидовым? Бил, забивав, а раптом знов. Ну ничего, прорвется скоро.
Как у него особистый настрой? Ну, понимаете, тоже, тут же давлеет все, это же все пишут, все там, чуть вот скоро рекорд должен там побить, оно же все грузит, грузит, грузит на голову. Ну что же, как-то я его понимаю вообще прекрасно, хотя ну, никогда в жизни столько не забивал, это меня не касается. Ну как, характер же тоже есть какой-то, ничего, забьет, я думаю, прорвется опять. Ну, от рекорди ми вже згадували, що і одним з факторів того, що Шахтар переміг, був Гамшик, який, на яким висить і давлеє цей рекорд Марадони, і він, в принципі, ніяким був. Отак от. Навіть отак от, грозно скажемо, що був ніяким в грі з Шахтарем. Тому, може, у Давидова така ситуація. Все може бути. Ну, будемо сподіватися, що прорве і Давидова, тим паче, що, ну, от, наприклад, наступна гра проти Запорізького Металурга при всій повазі, якраз де ще брати різницю м'ячів, да? Согласен. Тим паче, що у нас у Дніпра один, там, ну, більша різниця в них. Вони да, тільки я сьогодні 5... смотрел, там 30 забитих, 5 пропущених. 5 пропущених, так. Да. В принципі, у нас побільше пропущених і поменше, здається, забитих. Запитання, до речі, якраз про м'ячі. Дасть, щоб Олександр дав оцінку тим м'ячам, з якими зараз грає Металіст 1925, пригадуючи всякі м'ячі, які там були презентовані на чемпіонатах світу, які летіли, незрозуміло. І одразу куди. Ще одне питання, що це за м'ячі? Це да. Ліга чемпіонівські м'ячі? Ліга чемпіонівські, да. Звізди, вони, якби, ну, для мене, якби, вони найкращі, мабуть. Чим кому-то не нравится, болельщикам? Не, не те, що як, да, як їх відчуття, от, як футболістам. Хороші я м'ячі. Думаю, що вони не подобаються передусім голкіперам. Ну, это не из той серии, которые летят вот так. О, это, не тут, не, да? То все те, правильно. Там ротеры, ага. Как они? И пальцы ломают. Да. Як зустрінеш або Сашу Горяйну, або Сівуку, всі пальці дивляться в різні боки взагалі. До речі, про те, що я хотів, Ашот на мене дивиться, каже, ти ж не забудь, Дмитре, запитання. Коли в нас був Ашот, ми нього запитували, як от там стосунки, ліки, оце пригадували, значить, і допінг. Каже, а як от гравець, він там травму отримує, лежить, падає, мабуть, больно, йому корчиться. Він каже, та не знаю, як до нього підходжу, він же встає. Все нормально, так? Да? Так, це правда? Бувають різні люди. Ну, насправді, ми реально кілька разів помічали це. Лежить боляче, а що тільки Дубровки підходить? Що він з вами робить там? Зціляє одразу. Зглядом. Це в заголовок треба, що ти зціляє. Ще поглядом, да? Не добігаючи. До речі, от вчора ми такі моменти підмітили, що ось, ну, напевно, у Мира забезпеченість не така, як Металіста 1925, бо лікарі наші допомагали вчора. Я теж вчора удивився, я так і не зрозумів, і хотів спросити, забув, тому що просто було не до цього. Інтересно самому, може доктора заболіли, що не приїхали? Ну, але факт, залишається фактом, да, допомагали. Ну, може, місць не хватило. Така якась весела програма у нас виходить. І головне, що в Горностаївці її теж почули і зробили певні висновки. А хто в команді нині зараз от найголовніший веселун у Металіст 1925? У мене є підозра, що це він. Я чому так от так от ти? Не знаю, не знаю. То вже не знаєш, що не хочу? Ні, не знаю. У нас дружний колектив всі... Травить, хто більше, питає. Так, всі друг друга по чуть-чуть. Петрович Жильченко. Так і запишемо. Да. Ні, ну що, ну в принципі, це, я розумію, що це банальне питання, але менше з тим. Ну от, які у вас були курйозні случаї в житті, в своїй кар'єрі футбольній? От так. Курйози. От Рекун би розказав штук 20. Що, чи ти, як і він, доки от, діючий гравець, не будеш розказувати про курйози? Нічого не буду розказувати. Ну чого, ну хоч один, згадай такий. Так і не спомню, чесно. Ну да, скучно живемо, значить, це ніхто не випадає з готелів, все нормально відбувається. Не знаю, чи ставити запитання якесь, ну, процитую. Це ж не ти, да, Дім? Да, ну от, всім доброго дня, запитання до Сані. Сані, як там Мішка? І мене посвітіть в це, якщо всі сміються. Мішка – це собака. Так, яка? Маленька собачка у мене вдома. Її купив і звали, хазяїва назвали її Мішкою. Ага. Сейчас жена назвала ее Изабелла,
Щось тут почекайте. Там місяць їй був, її там вона бігала маленька, її називали мішка. Була мішка, а потім з'ясувалося, що це... Оказалось, що вона й забила. А що за порода? Все нормально. Це чихуахуа. Чихуаньхуа? Ну то саме, так. Да, в них, мабуть, склад. Це привідкрило. Все добре, все добре. А вона влазить в стакан? От я чув, що чистота породи, якщо вона влазить в стакан повністю. Ти смотри, який стакан. А, ну да, це теж, в принципі. Ну, не пробував, я не засовував. Так, як там мішка, я думаю, що якщо... Мішка, все в порядку. Да, якби сьогодні був розіграш, от сьогодні якраз дякуємо, це Ірина Судейка надіслала це запитання, от дякуємо вам. Питання по рефері, це вже більше від нас. От, чи змінилося з твоїм гравецьким досвідом, як раніше рефері працювали і що ми маємо нині? От, я вам, до речі, товариство, я вам скажу, от поки ти не відповідає на це питання, от послухай, що нарешті в нас буде наш бригада арбітрів на цьому тижні судити матч Ліги Європи основного турніру. Нарешті Бойко. Бойко буде судити, і це те, що обіцяв Коліна всі ці роки, оце у нас вперше така історія трапилась. Ну, а в принципі, відчуття твої. Ну, ти давно граєш футбол. Я їх не любив і не люблю. Судді. А вчора, бачиш, тобі дали другу жовту, а міг би і... Да, мог би. За это, конечно. А скільки йому років так вблизі було? По-моєму, він дуже молодий. Молодой. Дуже молодий. Молодой. Не знаю, скільки років. Ну. А чого таке ставлення до рефері? Без них же ж футболу не буває, правильно? Що вони тобі десь зробили? Колись... Ні, нічого. Плохого лично мені не зробили нічого в житті. Ну, так як вони судять, вони либо не вміють судити, не знаю. Не всі, понятно, що. А от є таке в 22 роки нам 22. Допомагають, да, що ну, молодий, я ж кажу, що хлопчина взагалі. Ну, як він може судити? Ну, понятно, да, понятно, що. Так, вивертаємо. Це ж можливо не від нього, а від того, хто поставив його сюди, правильно? Возможно. Там копати треба. Так якого ти поставиш, якщо в тебе всі в другій лізі не особливо. Або зіслані з вищих ліг. Починається зіслання. А в другій лізі це що, не футбол? Що, ні, що, ну, футбол. Що таке? Покарання. Це там не люди, там не досягнення. Там... Взагалі таке бутує от в митецьких кругах, що, наприклад, театрознавці – це невдавшися актери. А там судді футбольні – це рефері. Це що, можна так сказати, невдавшися футболі? А вони ж, я розумію, вони нічого не відповідають. От тільки недавно з Сані Біваром розмовляли за цю тему. От десь, може, года три назад. Мне знакомый говорил, что судьей должен сейчас стать человек, который начать судить 25 лет, чтобы он начал судить. Угу. Это вековый ценз. Я говорю, такой, подожди, да? а как, говорю, он должен начать судить, если в 25 лет еще в самый расцвет сил надо играть? А он говорит, он же не обязательно он футболист. Как бы, я, а как, надо же хотя бы понимать, о чем речь. Там, да, там, в Англии, там, это у них с Саня Пивором разговаривали, он говорит, тоже это у них как хобби. Там один полицейский, да, там второй там еще банкир, кто-то там. Да, да, невинный. Вопросов нет. Ну так они же судят спокойно свое удовольствие. И у них это все получается. А у нас так заработок у них получается. И как можно судить и не пройти это все? Ну от найцікавіше, що їм же ще й не можна давати коментарі. І у нас, наприклад, за всю історію мого футболу з 9-го року, тільки Катя Монзуль була в свій час. Ще до того розпорядження. Так, да, вона ще до того розпорядження була, і там була якраз вона тільки отримала першою з усіх рефері статус арбітра FIFA. От, і зараз ми завжди з Дмитром радіємо, коли бачимо на полі, як вона всіх заспокоює, як вона розмовляє з фонсеками, з усіма абсолютно. Тобто, ну, по-перше, хорошо, що вона мови знає. Це вже ну, да. Кажуть про неї неабищо. Повідомлення ось нам надійшло. Щось у тебе там просто сьогодні ажіотація. Да, ну, пресова служба працює. Канів, це викликали до збірної Ю-21. Олександр Головко, це вже офіційна інформація, так? О, ну от бачиш, от. Цікаво, цікаво. Отже, ну... Даня буде грати в збірній національній. Ми принаймні викликали, так. Молодіжній, поки що, національна команда все ж таки це в нас. Да, ну так, щоб... Одна? Так, будемо зберігати правильні офіційні назви.
юридичні. Ну, отже, друзі, у нас вже 52 хвилина, тобто маємо ми завершувати. Єдине, що я хочу сказати, що у нас чекає дуже цікавий тиждень футбольний. Ліга чемпіонів завтра, дивимося Шахтар. Також у нас Ліга Європи. Заря і Динамо, тут щось не говоримо ми про них весь час тільки. Ну, тому що вони в Харкові не грають, напевно, тому. Не вистачало нам ще Зарі з Динамо. Як, до речі, Поляна на Металісті, як поле? Супер. Угу. Не передати, взагалі. Тобто, молодці, шахтарі слідкують нормально зі своїми. Ну, власне кажучи, коли тільки ходили чутки про те, що вони мають грати на Харківському стадіоні, і багато хто сприйняв це негативно, я завжди, і мов футболу про це говорила, що їх зобов'язання по догляду за газоном, це вже величезний плюс, конечно, для того, щоб, конечно, тим паче з тим навантаженням, яке є на сьогодні на ОСК «Металіст». Динамо у нас ще буде грати на цьому тижні з «Партизаном», а Заря їде до «Атлетіка», теж цікавий матч, мені здається. В принципі, Зоря їй втрачати немає, ніхто від неї нічого не чекає, це Динамо має вигравати, там все, щоб не було як з Карпатами. До речі, як тобі оцей конфлікт в Карпатах? Ти в Львові грав, в принципі? Ну, там, да, там такі болельщики. Ну, от скажи, будь ласка, футбольна взагалі, от, скажімо так, громадськість, яка зараз спостерігає цю ситуацію, вона розділилась. Тому що навіть журналісти багато хто каже, що ну а що, праві фанати? Ну праві фанати. Ну не знаю, такі результати. Останавливати автобус, я там читав по білій, там, да, їх там і визивали спецназ. І Феді отримав, да, що там попало. Ну, це неправильно, я вважаю. Всех бывает какой-то спад, команда проигрывает. Когда там, да, когда хорошо, то все хорошо, аж на руках носят, чуть-чуть где-то не пошло, да, там они не выигрывают, ничего проигрывают. Ну, тоже надо поддерживать. Ну, там можно все, ну, не бить, останавливать автобус, ну, это какой-то бред. Это мое мнение, я как бы. Ну, не поддерживаю фанатів. Бачиш, вони вважають, що вони таким чином спонукають. Хоча мені теж сподобалося. Ну, так вони ж, це вже не перша гра. Там вони зняли з них футболки, там ще щось там матюкають. Ну, фанати, почали. Лідери руху завжди вірні. Вони навіть сказали про те, що зараз втратили навіть Фідецький з Худобіком повагу фанатів. Тобто, але з іншого боку, я, наприклад, мені імпонує думка про те, що ви з футболістами робите, якщо є така одіозна особа у вас президент, який зараз переховується десь, да, в Швейцарії, да, да. І чого ви проти нього не виступаєте? Ну, я думаю, що навіть якщо би Демінський, грубо кажучи, пішов з Карпат, довго би без хазяїна такий клуб, як Карпати, не остався. Звісно. Добре, на цій позитивній ноті ми з вами будемо завершувати. Не забувайте, що в нас Єврокубковий тиждень. Слідкуємо за подіями в Манчестері. Ну, я то особисто буду ще Ювентус дивитися, це понятно всім, всі знають. І навздогін. Речі, за кого ще, ти в Європі, да, і вболіваєш? Буде ще одне запитання, да, будь ласка, до Кирила, а потім. Да, за кого ти в Європі вболіваєш? Є така якась? От у мене Ювентус, наприклад. Те, що не наші, то Ювентус. Ні, я не болію, тому що у мене один син боліє за Барселону, второй боліє за Реал. Понятно. Мені как бы... А батько? А я, как говорил мой папа, всегда говорит и говорил, я за красивый футбол. А, ну, понятно, угу. Хорошая такая дипломатичная позиция. Да. Давай останемся. Да, Иван Жорник насылает, где вам больше всего подобається тренуватися, на базе высокому чи на галявині штучні института? Інститут, а мається на увазі, напевно, фармацевтична академія. Да, да, ну, там, на Валентинівській. Та, ні, да. Звісно, на базі це навіть не обсуждається. Сумасшедшая вообще атмосфера, и ты понимаешь, приезжаешь, и спортзал, пожалуйста, тебе, и поля, супер. Ну, не будемо ми піднімати, вже часу немає, тому з'їдемо, як то кажуть, з базару, не будемо говорити про пікет адміністративного суду під бранкотство того металіста. Ну, і, власне, не було судового засідання, тому... І ми не можемо говорити про це з футболістом, це до нас прийдуть, я думаю, що офіційні люди, юристи, про це теж будемо говорити. Дякую, Саша, що до нас прийшло, бач, не так страшно це, да. Як виглядає. Ні, нічого, нормально. Польоти нормальні, прилетіли від початку до кінця, це була програма «Мов футбол», от таким він був наш п'ятий епізод. Сьомого сезону. Залишайтеся з нами, шукайте нас в соціальних мережах. Там багато цікавої інформації. Ну і, звичайно, Дмитро Шевченко, Кирил Лукаш, рідному місту про рідний футбол. А сьогодні у нас був Олександр Жданов. Едуард, ти молодець, тихо себе вів, да, сьогодні. Молодець, до зустрічі. До свидання.
Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Щотижня у понеділок о 18:10. Повтор у середу о 13:10 та в суботу о 10:00.